Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський, це мій канал «Блог Разумовського». І вчора стало відомо, що четверо суддів Конституційного суду України, які не приймали це рішення, тобто були проти рішення про скасування антикорупційної реформи, вони заявили про бойкот, що вони не будуть приймати участь в засіданнях Конституційного суду України, а це означає, що нема кворуму, тому що має бути кворум, і таким чином засідання відбуватись не будуть. Вже засідання вчорашнє по землі відкладено в зв'язку з тим, що немає кворуму. Це заявлено на сайті Конституційного суду України. Чому це відбулося? Ну, четверо суддів взяли собі за причину, і, в принципі, це правильна причина, як на мене, що от цей суддя Саста, що я вчора розказував, що він опублікував проєкт про скасування земельної реформи, такого він не мав права робити, взагалі такого судді Конституційного суду не мають робити, вони навіть не мають права коментувати рішення, які вони обговорюють і приймають. І після цього судді, з-за того, що от цей проєкт вийшов на ружу, в ЗМІ він пішов, вони вирішили не приймати участь в засіданнях Конституційного суду України. З іншої сторони, є така інформація, що це спілкування Офісу Президента з тими чотирма суддями, які просто таким чином хоче заблокувати роботу Конституційного суду, тому що ми бачимо, що цей Конституційний суд може відмінити і земельну реформу, і гральний бізнес, і антиколомойський закон, і прийняти ще купу рішень на десятки мільярдів доларів, яких втратить наша держава. Вже багато міністерств заявили, якщо далі цей Конституційний суд буде працювати в такому руслі, ми втратимо десятки мільярдів доларів прямо вже. А це не тільки ми втратимо, там держава Україна, це всі люди втратять ці кошти. Так от, це так пліткують, можна сказати, що це дія Офісу Президента, перемовини з тими чотирма суддями, і таким чином, скоріш всього, оцей Конституційний суд України і прийняття рішення в ньому будуть заблоковані. Наскільки вистачить часу і сили Офісу Президента втримувати їх, ну, я не знаю. Але з іншої сторони, четверо суддів, які так поступили, однозначно вони мають моральне право залишитись далі, навіть після реформування Конституційного суду України, і допрацьовувати, тому що вони, в принципі, зайняли принципову позицію. І ця позиція, вона йде саме на розвиток нашої держави, на захист нашої держави від ризиків олігархів, від ризиків корупції. Тому, в принципі, якщо вони протримаються і таким чином вони заблокують роботу суду навіть по проханню Офісу Президента, значить, в принципі, буде результат. Але, що би там не було, і як би там не відбувалося, скільки би вони не приймали участь в засіданнях, тому що вони заявили, що це, поки що, це не назавжди вони не будуть приймати участь в засіданнях, а це просто якийсь відповідний проміжок часу. Так от, що би не відбувалося, однозначно на наступному тижні треба приймати законопроект. Нехай вже буде цього Разумкова законопроект, що хоча б повернути повністю антикорупційні норми в первозданному варіанті, а потім однозначно треба приймати законопроект і приймати якісь рішення для того, щоб зупинити цей законодавчий спам, який може знищити просто нашу державу України цим Конституційним судом України. Тому ми за цим слідкуємо, будемо про це однозначно говорити, тому що конституційна криза і політична криза поки що ще не вирішена. Наступне питання тут буде піддивлятись, тому що це аудит держави. Як на мене, це дуже важливо. Про це заявив президент спочатку, потім прем'єр-міністр, що, в принципі, уряд провів аудит держави, і слухайтесь такі цифри, що розмір нереалізованого потенціалу України за останні 10 років становить 1 трильйон доларів. Ви собі уявляєте, 1 трильйон доларів. Ми винні десь під 80 мільярдів доларів на даному етапі. І якщо реалізувати оці програми, і якщо дійсно це реалізовувати, не розкрадати, не вводити в оману суспільство, не скасовувати земельні реформи, таким чином, ми винні дуже мало коштів. У нас є реально потенціал на багато більше коштів, щоб заробити, для того, щоб краще стало жити в нашій державі. А тим більше при такій ситуації, коли всі, більшість громадян України виїжджає з країни десь на заробітки, тому що в нас навіть при ковід мало роботи, і це факт, хто би там що не говорив. Так от, звідки цей потенціал? 409 мільярдів можуть принести правильне використання надрів, тому що є багато ділянок, які вже досліджені, і які ніхто не використовує. Тобто надра не добувається. Є ділянки, які в розробці, і які теж дуже-дуже перспективні. Ще 400 мільярдів доларів – це недопрацювання в торгівлі. З цим я абсолютно погоджуюсь, тому що Україна, дійсно, багата
цікава країна з прекрасними продуктами, з прекрасною їжею, і куча в нас є цікавих продуктів, які можна продавати. Але чомусь нам або в ЄС не дозволяють їх продавати, або в нас війна там з Росією. Ну, є перепони, їх треба пройти. Якщо ці перепони будуть пройдені, навіть от в цій угоді асоціації, яку підписав Порошенко, колись там є багато перепон. Там тільки нема перепон для цукеру. Ну, цукерок, це зрозуміло, рушен, там можна продавати по всій Європі. А от багато таких товарів, які виготовляє наша країна, як одяг, як взуття, їх ну, продавати набагато важче. Тим більше аграрну продукцію. Тому, якщо прибрати ці перепони, ну, дійсно є потенціал для розвитку. Також там є розвиток водних ресурсів, недопрацювання є, є лісів недопрацювання. І таким чином виходить цей трильйон доларів. Ну, знаєте, головне, знаєте, як на мене що? Щоб це не були якісь голослівні слова прем'єр-міністра чи президента заради піару. Це мають бути дії. От такі, як в додатку «Дія», які дійсно дії, і ви дійсно можете показати поліцейському техпаспорт або права, або ще якийсь інший документ, отак і має бути тут. Провели аудит, будь ласка, реалізовуйте. Реалізовуйте, покажіть людям економічний ріст. От навіть у нас дуже тяжка ситуація. І ковід, і економічна криза. Але треба показати результат. Тому що люди в нас такі, нема результату, от місцеві вибори показали, що є результат там, в Дніпрі щось зробили, в Києві щось зробили мера, в Харкові Кернес робить людям, люди бачать, і є результат на виборах. Так само має зробити і уряд, і президент. Ну, подивимося. В принципі, це хороша новина, що в нас є запаси, де можна черпати кошти. І з іншої сторони, треба, щоб це реалізовували. Не тільки говорили, а реалізовували. Наступне питання – це Порошенко. Він заявив з трибуни, що він вимагає за 72 години відкрити Феофанію для ковід-хворих, відкрити інші лікарні, ну, я так розумію, національні інститути, тому що є інститути медичні, які працюють в Києві в основному, і вони якби не приймають ковід-хворих. Так от, ну, в Офісі Президента дали йому відповідь, що лікарня Феофанія приймає ковід-хворих з 10 вересня. І це, знаєте, маніпуляція. Навіть дивно, як то Петро Олексійович міг створити таку маніпуляцію. Те, що інститути не приймають чи приймають, ну, я не спеціаліст, не буду в цьому розбиратись, я говорю про маніпуляцію. Але, зрештою, якщо, наприклад, от ви, як люди, як громадяни, в когось хтось в Києві хворіє, значить, можна звертатись, щоб людину положили в Феофанію, тому що так сказав Офіс Президента. Тому що так, треба це перевіряти. І треба вимагати, щоб права людей, кожного громадянина, який хворіє, який ну, попав в тяжку ситуацію, вони виконувалися. І тут я з Порошенком згідний. Але маніпулювати цифрами і те, що лікарня не приймає, це абсолютно неправильно. А з іншої сторони, в нас же ж є люди, які помирають від інфаркту, від інсульту, від інших хвороб дуже тяжких. Їх теж десь треба лікувати. І поміщати їх з ковід-хворими не можна. І це і говорить МОЗ. І як на мене, це не Порошенко має вирішувати із трибуни піаритись на смертях і на хворобах людей, а це має вирішувати Міністерство охорони здоров'я. Це мають лікарі вирішувати в першу чергу, а не Порошенко з трибуни. І тим більше піар в тій ситуації, от вже на тому тижні, Україна попаде повністю в червону і в помаранчеву зону. Тобто в нас жовтих і зелених зон, це тільки що стало відомо, абсолютно в Україні не буде. А це означає, що епідемія посилюється, хто би там що не говорив. І це, як на мене, низько піарити ще з трибуни Верховної Ради на здоров'я громадян України. Ще до ковід одразу скажу, що тільки що Верховна Рада прийняла закон про штраф. Штраф за неносіння масків в громадських місцях. А, наприклад, зупинка транспорту – це теж громадське місце. Це, я думаю, буде діяти вже з понеділка. І штраф цікавий тим, що він від 170 до 255 гривень, але його в суді розглядати ніхто не буде. Тобто підходить до вас поліцейський, виписав вам протокол, і ви отримали одразу штраф, і можете його в додатку сплатити. Тому однозначно носіть маски, дотримуйтесь дистанції, тому що ми бачимо, епідемія посилюється. В Польщі 27 тисяч за добу, в Польщі менше населення. І кількість хворих зростає. У нас тут під 10 поки що. Але ну, це ж все одно не панацея. Ми маємо всі дотримуватися відповідних вимог. Наступне питання. Вчора я розповідав про новий план миру на Донбасі, який буде запропонований терористичним республікам, яких підтримує Росія агресор. Та не тільки підтримує, управляє ними, повністю керує однозначно. Так от, в цьому плані є такий пункт – це вільна економічна зона. Ну, ви пам'ятаєте опитування Зеленського, про яке там всі кричали, і багато людей проти вільної економічної зони на Донбасі.
Так от, вчора в інтерв'ю Єрмак сказав, що вони будуть пропонувати вільну економічну зону не тільки Донбасу, але й на Західній Україні, щоб була вільна економічна зона. І як на мене, це в принципі правильне рішення. В принципі, правильне рішення. Західна Україна дуже інвестиційно привабливий регіон. І туристично, і інфраструктурно. І, ну, взагалі є багато сфер, де можна розвивати і вкладати кошти. Якщо тут буде там дуже легке оподаткування, дуже маленьке, це буде однозначно круто. Те саме треба робити для Донбасу. Ну, але якщо буде повернутий нам кордон, якщо там буде українська влада, якщо вибори проведуть тільки після того, як ми отримаємо кордон, тоді однозначно теж треба на території України дати там зробити економічну, вільну економічну зону для того, щоб відновити Донбас. Але ця ідея, щоб зробити цю вільну економічну зону з двох сторін, ну, Єрмак сказав, щоб об'єднати державу. Ну, нехай буде таке високе гасло, нехай буде, щоб об'єднати державу. Але це непогано, тому що і на Заході є куди вкладати кошти, і сюди однозначно прийдуть інвестори. І таким чином, якщо буде наш кордон, і буде закріплена наша українська влада, буде стояти українська армія, теж треба дати розвинути цей регіон для того, щоб показати, що Україна не живе за рахунок Донбасу, що він нас не годує, що ми його розбудуємо загальними зусиллями і заведемо туди інвесторів. Тоді і населення, яке там проживає, і яке зомбоване цим російським телебачення, воно швидше стане українським і буде підтримувати Україну. Хоча, знаєте, ну якось треба цю війну закінчувати. Однозначно, це непогана ідея для того, щоб показати Заходу, що не тільки там якийсь Донбас унікальний, їм вільна економічна зона, а й, будь ласка, от тут вільна економічна зона. Ну, однозначно, зараз можна сказати і південь, і східну там, але якщо всюди будуть вільні економічні зони, то державі не буде за що жити і за що наповнювати бюджет. Тому слідкуйте, контролюйте. З вами був я, Дмитро Разумовський. Саме основне, будьте здорові та підписуйтесь на канал.